На вже другий срібний мульбар цьогоріч приїхали понад 50 учасників, представників 17 художніх вузів України. Кожен з них претендує на головні призи. Та ніхто не залишається без подарунків. Організатори передбачили заохочувальні нагороди кожному та декілька спеціальних. А це і персональні виставки в Києві, і грошові винагороди, і навіть можливість побувати у майстерні провідних митців України. Але основних номінацій три. Портрет – це пейзаж. І імпровізація, тобто на вільну тему, хто як хотів, це теж в даному випадку такий, я би сказав, крок вперед, тому що імпровізація, вона проявляє дуже багато таких скритих резервів. Справжній фурор викликала четвертокурсниця Вероніка. Ця дівчина вперше бере участь у подібних конкурсах і відразу отримує найбільшу кількість нагород. Дві призові та дві спеціальні. У свою перемогу вірила, каже дівчина, але що буде так багато призів, не очікувала. Найважче, мабуть, портрет, тому що я вже два роки як не писала детально і академічну роботу, тільки абстрактні і декоративні. Я гадала, що щось я отримую, але настільки це несподівано то. Члени журі та закарпатські художники впевнені, кожен з призерів заслужив свої нагороди. Адже під яким номером чия робота не знав ніхто, навіть самі конкурсанти. Звичайно, у кожного, очевидно, був якийсь принцип для себе вироблений, яким критерії, по яким вони так або інакше набирали. Бачите, уявилися, що є люди, які з'являлися декілька разів на подіумі, і тут нічого не змінилося, значить, все-таки були об'єктивні. Як кажуть організатори конкурсу, охочих взяти участь було дуже багато. Були й такі, хто надсилав свої портфоліо по кілька разів. Також подавали роботи і студенти європейських вузів. Тому є вірогідність, що конкурс уже незабаром стане міжнародним. 347 учасників 67 навчальних закладів всієї України та 4 вузи закордонних зареєструвалися на офіційному сайті для прийняття участі у конкурсі. Кожен з учасників, згідно регламенту, направляв до оргкомітету портфоліо своїх робіт. Від 4 до більше робіт. Були такі студенти, котрі надіслали 20 робіт. Були подані з інших, з європейських вузів, портфоліо студентів. І, звісно, ми думаємо про те, що ми будемо розширювати цей конкурс. І в майбутньому він буде не тільки всеукраїнський, а міжнародний. Підтримку молодим художникам висловив голова Закарпатської обласної державної адміністрації, який відзначив високий рівень срібного мульберту. Цей рік показав, що він вигляде набагато гарніше, набагато красивіше, більше учасників. Цей зал для вас завжди відкритий. Можете організовувати свої, хто вже має кількість робіт для персональних виставок. У майбутньому планують випустити каталог робіт учасників англійської та української мовами. Отримує його кожен вуз конкурсантів. Наступний срібний мульберт організатори планують провести вже восени цього року, а на згадку про нинішнє – спільне фото.